Шановні хмельничани і хмельничанки, 21 вересня о 18 годині в монотеатрі «Кугут» буде літературне свято, яке так і називається «Слово єднає». І перше було слово «Бог», як то кажуть в Біблії. От ми будемо питання слова піднімати. Роль слова, кожен, хто пише, і з аматорів, і не тільки з аматорів, різних професій, різних конфесій, різного світогляду, в намаганні об'єднатися. Бо не об'єднані ми ніхто, а об'єднані ми щось собою являємо. Кинеш в землю зерно, буде хліб на столі. Слово щире промовиш, повернеться слово. Серед слів світлоносних, брехливі і млі, на Вкраїну дощами спадає полова. На ресталище вийшли маленькі божки, ділять владу, навіки забувши про Бога. Знову сіється люд в іноземні світи, і світами ляга українська дорога. Ворожнеча країну навпіл розтина, а ефір вже стомився від чвар без спочину. І сумує калина в густих бур'янах, бо й вона резонує із болем людини. І допоки народ мій блукає у млі, серцем вірую в нього, повторюю знову. Кинеш землю зерно, буде хліб на столі. Слово щире промовиш, повернеться слово. В куті я хочу презентувати цю нову свою збірочку. Ця книжка присвячена практично АТО. І ось один із віршів, написаний 2 роки, мабуть, назад, чи півтора. Кіборг. Бетонний блок упав на ноги. Сліпучий біль, омлу провал, біль смерті йому стелив дорогу, та довго кіборг не вмирав. Сипарів, п'яні, крики слухав, та болю в мозку була вщерть. І 3 доби стелилась мука, і підганяла думка смерть. Та не вмирало тіло пружне, він молодий, красивий був. Жага життя в єстві потужна, його не слухала мольбу. І в тузі розумів хлопчина, життя йде без вороття. Для нього важила Вкраїна найбільше, ніж саме життя. Летів він, падав в чорну яму, дух не лишав гніючу плоть, та видихнув востаннє: «Мамо!» Це врешті змилувався Господь. Його вода Дніпра поїла, степ український годував, і очі ніч йому закрила, і промінь сонця цілував. Найвищим вічно розпинатись, він тільки брав в житті розбіг, йому було всього лиш 20, за Україну він поліг. Терпів я довго, як у спорті, не косував на манівці, я з ним вмирав в аеропорті, з ним кликав маму у кінці. За що, чому вмирають хлопці, Росія в путінській імлі? Та, мов, душа його, горобчик, уже цвірінькою в дворі, а в хмарах козаків обличчя, і конотоп копитом б'є, і Україна моя вічна, допоки кіборги ні є. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.